Сьогодні майже половина між того періоду, коли Володимир Мельниченко народився, це 25 січня, і 20 квітня, коли він помер. Ну, на цьому тижні це рівно екватор цього терміну. Ця виставка присвячена його дню народженню, ну, тому і лекція ця, ну це не лекція, це, скажімо так, те, що я, спілкуючись з ними за 25 років, прийняв на себе, і тепер це мій обов'язок передати далі. Бо все, що вони робили, Ада з Володією, це було зняття інформації з усього Всесвіту, тобто з острова Калгуїв, з півночі, з всього, що вони здобували, знаходили, і передача наступним поколінням. Бо ідея, яку вони все своє життя надавали, це те, що вся їхня робота, все їх життя повинно бути присвячено оспівуванню того, що вони бачили, що вони відобразили в своїх роботах, і те, що вони це повинні передати далі. Вони порівнювали себе з тими, хто будував єгипетські піраміди. Бо все, що там було тисячоліття тому намальовано, воно збереглося до наших днів. І все, що вони робили, все, що вони хотіли виготовити, передати, вони планували передавати на століття. Бо коли я тільки починав з ними працювати, з початку 2000-х, ми займалися, тоді моя фірма, композиційними матеріалами. І Ада спитала, якщо ми ці матеріали застосуємо для скульптур, чи можемо ми на них розраховувати, скільки років буде витримувати. Я їй сказав, що виробник гарантує 50 років. Ні, це нас не влаштовує. Тобто термін, на який вони планували свої роботи, це покоління. І тому всі їх роботи, все, що присвячено півночі, все, що присвячено архітектурі, тобто автовокзал, палац школярів, парк пам'яті, це все повинно передавати інформацію про їх покоління поколінням наступним. Ну, тепер безпосередньо про них. Спочатку, ну, щоб підійти до четвертої подорожі на північ, я трошки розповім про саме них. Ада з Володією починали з Київської художньої школи. Адин батько, він був заступником керівника радянської військової адміністрації в Відні. Він створював економіку Австрії, вів австрійську валюту. І Ада після евакуації, вона під час Великої Вітчизняної була з бабусею і мамою в евакуації. Після завершення війни вона їздила до батька і в художню школу поступила вже в 7 клас після 46-го року. І перші роки після війни вона була в Відні. Оце малюнки її Відня того часу. Малюнків було дуже багато, але коли вона вчилася в інституті, там був такий потім дуже відомий художник Хан. Ну, його вважали її женихом. Тобто вони так, до того, як вона вибрала Володимира Мельниченка собі на все життя, він сказав, що в тебе ці малюнки дуже нецікаві, а бумага, папір тоді був дуже дефіцитним. Він сказав, тобі воно не потрібно. Вона віддала йому цілу кіпу своїх малюнків австрійських. І він їх змив і замалював своїми. Тому у нас залишилося в архіві тільки от декілька. Володимир, він під час війни був весь час в Києві. Мама його віддала в дитячий будинок. Дитячий будинок був на Дегтярівській. І вони із вікон бачили і чули Бабин Яр, і все, що там автоматні черги.
в одній групі з Володимиром було три єврейські хлопчики. Вони всю війну були в цьому дитячому будинку, їх ніхто не видав, і вони вижили війну. Один з них був потім відомий художник Михайло Вайнштейн. Це шкільні малюнки Володимира, от автопортрет його. Отак він виглядав під час навчання в школі. В художній інститут Ада з Володею поступили в 50-му році одночасно. Але Ада поступила тільки як вільнослухач. Тобто через якісь труднощі з документами її на перший курс не прийняли. Рік вона була вільнослухачем, а потім через рік поступила вже на другий курс, і до кінця інституту в неї не було жодної четвірки. Вона вчилася тільки на відмінні оцінки, ну і потім диплом захищений був з відзнакою. Оце малюнки, етюди, те, що вони малювали під час практик, які були в інституті. В інституті практики були біля Києва. Найдальша була в Каніві. Оце декілька малюнків з Каніва. А в 53-му році, вперше в історії академії, ну, тоді художнього інституту, на практику їх повезли до Вілкова. На Дунай, на кордон. Вони малювали дуже багато. В архіві дуже багато збереглося малюнків, етюдів і Ади, і Володимира, що вони там малювали. Вся їх група там була. Просто, щоб розуміти той час, їх керівник Грош, прізвище, він, коли вони були на практиці, поїхав в Київ і привіз звістку, що в Москві арештований Берія. Тобто, щоб можна було зрозуміти, який то був час. Це роботи Володимира. От це в Вілково, в Каніві, портрети. Тобто це студентські роботи, те, що вони бачили. Після четвертого курсу, в 54-му році, у них було розподілення на практику, яку вони могли вибрати собі індивідуальну. І оскільки Ада була першою на потоці, к ректору Григорєву вона прийшла першою, він її спитав: «Адочка, ну куди ти хочеш?» Вона була краща. Ну тоді краще. Вона була секретарем комсомольської організації. Ну тоді краще було. Це було до четвертого курсу, потім на четвертому курсі там була дуже така цікава історія з їх преподавателем, який вчив їх з історії, Борис Барський такий був. Ну, він потім став автором назви «Цукерок, птиче молоко». Це його авторство. Ада його, як секретар комсомольської організації, вона випадково узнала, що його планують посадити за ідеологічними мотивами. І вона його попередила, провела на вокзал. Після того вона пішла з комсомольської організації. Тобто, а він потім став відомою людиною і подарував через багато років Аді з Володею книгу свою і написав «Двом ідіотам» з любов'ю. Коли вони прийшли, ну, це їх група, до третього курсу вони вчилися у Яблонської. Після третього курсу вчилися у Володимира Трохименко, у Ади Шовконенко був керівник. Це день народження Яблонської, от знизу, оце Ада, це донька Яблонської, оце Олекса, от Олекса Захарчук. Це Микола Стороженко. Зверху Кочмарський, потім голова спілки художників Польщі. О, так, оце Кочмарський. Це Анна Трояновська,
його дружина. А син Кочмарського, Яцек Кочмарський, це був голосом солідарності польської. Те, що у нас був Висоцький, в Польщі це був Яцек Кочмарський. Першу гітару йому подарували Ада з Володією в своїй майстерні в Києві. Тобто, оце отака група, в якій вони вчилися. І після того, як вони пройшли до ректора, ректор питає Аду, куди ти хочеш поїхати, вона каже, до моря. Він каже, ну куди ж, до моря, там не малюють, там не цікаво. Вона каже, до моря Баренця, на північ. Ну, як же ти туди поїдеш, туди ж там тільки засилають злочинців, там важко тобі буде. Ти сама поїдеш? Ні, вона обертається, каже, Володя, поїдеш зі мною? Він каже, поїду. І так вона його на 57 років взяла собі. Вони не були одружені, вони були просто єдиною творчою сутністю. І все життя пройшли так поруч. Взагалі вони на півночі їздили багато разів, але чотири їх поїздки – це були такі основні. Це перша, коли вони поїхали на першу практику. Друга – це переддипломна. Вони повинні були поїхати, написати дипломи і повернутися на захист. Але вони вирішили, нікому нічого не кажучи, залишитися на зимівку. Їх відрахували з інституту. Ну, про це далі. Потім вони були в Карському морі, на Карському морі, в Карі. І поїздка 62-63 року, про яку я буду більше всього розповідати, це головна, яка найбільше на їх творчості і на все подальше життя наклала відбиток. Тут представлені роботи, які вони в 54-му році зробили на острові Колгуїв, куди вони потрапили, і по дорозі. Це село Козли на берегу Білого моря, а острів Колгуїв – це берег Баренцева моря. Тобто сам острів, він омивається Баренцевим морем, а потім там вже океан. Це Володимир Мельниченко з своїм керівником Трохименком в 54-му році. От це навчальний клас, де він працює над однією з навчальних картин. Це до поїздки на острів Колгуїв. А це один з етюдів, який потім пішов на дипломну картину. Це от справа теж. Коли вони повернулися з першої поїздки, у них вже взагалі не було іншої думки, щоб дипломи писати на острові Колгуїв. Вони за цю літню практику, вони до такого ступеню полюбили цю землю, цих людей, це життя, що коли у них була переддипломна в 55-му році практика, вони відразу поїхали на Колгуїв, нікому нічого не кажучи, вони взяли з собою велику кількість художніх матеріалів, і за півтора роки, що вони там були, з 55 по 56 рік, вони звідти привезли біля 500 робіт. Оскільки вони не приїхали на захист дипломів, їх відрахували з інституту. Коли вони в 56-му році, вже після зимівки, приїхали, виставили свої роботи в залі, керівники, викладачі подивилися, підійшли к ним і сказали, ми пропонуємо вам зробити захист публічний виставкою. Крім отакої кількості, великої кількості робіт різних, в різних стилях, різними матеріалами, вони зробили там дипломні роботи. Виставка
там були представлені біля 500 робіт і дипломні їх роботи. Оце запрошення на захист 10 квітня 57-го року. Каталог виставки. Це їх дипломні роботи. Володимира зверху – це робота 1 вересня. Там дівчинка на оленях її везуть до школи. Знизу – це Адина робота випробування, ініціація. Розміри. У Ади 2,35 на 4,30, у Володимира 2,05 на 3,5. Це будиночок, в якому вони були, там було дві стіни вільних. Ада собі більшу забрала. Тому її дипломна робота більша. Що представляє собою ініціація? От, хлопчик на самому ділі, ну, повинен був бути хлопчик, його не знайшлось. На той час була тільки дівчинка Ларчі. Вони її малювали, вони з нею дружили, і на цій картині вона виступає в ролі хлопчика, який проходить ініціацію. Тобто треба спіймати оленя. Ну, це оленярі, це їх головне в житті. Ну, ця картина, вважали, що вона знищена, що її нема. Три роки тому її знайшли в архівах Академії мистецтв. Її вже третій рік реставрують. Ну, дуже хочемо, щоб колись її можна було виставити і показати. Володимира знаходиться в музеї в місті Нарьян-Мар. Нещодавно повернулися з цікавої творчої подорожі студенти Київського художнього інституту Володимир Мельниченко та Ада Ривчук. Півтора роки вони жили в суворих умовах крайньої півночі на острові Колгуїв. Понад 500 зарисовок, ескізів привезли вони з собою. Про соціалістичні перетворення, що сталися за радянської влади на землях колишньої далекої окраїни Росії, про нове життя народів півночі розповідають молоді художники у цих творах. В своїй дипломній роботі Ада Рибчук відтворила хвилюючу подію – випробування зрілості оленяра-мисливця. Дітям оленярів присвячена дипломна робота Володимира Мельниченка «1 вересня». Це відео 54-го року, тоді зробили саме з захисту їх дипломів. Проходить в актовій залі. Це вперше після, ну, академія, будинок був під час війни знищений, його відбудували, відреставрували, і це перший захід, який відбувся там після реставрації. Дуже цікаво, що збереглося це відео, і можна побачити те, що було тоді. Після захисту дипломів в 57-му році в Москві відбувався фестиваль молоді і студентів. Ада з Володією всупереч виставкому, бо виставком в Києві відібрав по 20 робіт у всіх художників. Вони сказали, що вони не хочуть, щоб ці роботи були. І вони всупереч написали, Ада написала роботу Юнга, ну, от ця робота, а Володя написав роботу Ада. От Ада позує для цієї картини, а прототипом Юнги виступила сама Ада, коли вона на острові Колгуїв, вони ходили під парусом. На виставці, на фестивалі Адина робота зайняла друге місце. І потім всі документальні фільми, які знімалися про цей фестиваль, головним кадром була саме ця картина. Вона об'їздила весь світ,
Потім в результаті була в дуже поганому стані, її кудись відправили на реставрацію, і далі всі сліди її знищені. Тобто де вона, що з нею, невідомо. Після фестивалю вони знову зібралися, поїхали вже на Карське море, на Кару. Там теж з зимівкою, але вони вже були досвідчені полярники. Вони з собою взяли дуже багато обладнання, всього, що потрібно. Вони малювали, робили монотіпі, гравюри. Там же вони написали 6 великих картин. Після приїзду, це був 59-й рік, їх не було куди поставити, везли вони їх скрученими на барабанах, і вони отримали дозвіл залишити їх на Філатова в майстернях художників. Там вони простояли, 4 картини було вкрадено через місяць після смерті Ади в жовтні 10-го року, а остання була закохані, вкрадена вже зовсім недавно. Ну, якщо знаєте, там була дуже скандальна історія, коли її вкрали, а потім через рік вона з'явилася вже з підписом Зарецький в галереї дуже відомих людей. От це Ада позує на фоні цієї картини, це етюди до цієї картини. От оце ми з Володимиром і Катериною, коли приїхали туди в майстерні на Філатова, він розповів історію. Оце зрізані картини, які були вкрадені раніше. Володимир казав, що це просто на холсти їх порізали, не будемо ніяких заяв до поліції, нічого казати, воно так і залишилося. У нас є фотографії, копії. Ну, можливо, вони теж десь з'являться колись. А цю роботу от ми подивилися, вирішили, що треба забирати, як забирати. Через тиждень нам дзвонять, ви забрали? Ми кажемо, ні, а її вже нема. Тобто через тиждень після того, як ми її побачили, що вона є, сфотографували, її вже не стало. Ну, от. А це в журналі «Смена» була фотографія. Взагалі ця картина публікувалася, фрагменти, сама картина в багатьох виданнях. Про неї писали дуже багато людей. Тобто картина дуже відома. І як так, що вона з'явилася з підписом Зарецький, ну це історія. Оце монотіпі і гравюри Володимира. Тобто у них вже тоді було видно, у них різний стиль. У Ади більш жорсткий, більш контрастний, у Володимира більш м'який. І, тобто, до тих пір, поки вони не почали свої роботи робити разом і підписувати їх АРВМ, ще можна було відрізняти, хто що робив. Після того, після от цієї поїздки, коли вони почали працювати після поїздки 62-63 року, коли вони почали працювати над палацом школярів і юнацтва, вони все підписували і казали, це АРВМ, це, як Ада казала, це наш бренд. В 59-му році, після поїздки на Кару, молоді художники, нічого не розуміючи в ідеології, в тому, які дозволи, що потрібно, вони вирішили і подарували свої біля 200 робіт в Нарянмарі краєзнавчому музею. Зробили фактично перший в світі художній музей за полярним колом. Оце знизу, це інтер'єр музею, коли він відкрився в 59-му році. Оце на його 50-річчя. Тобто в 2009 році. Ада з Володією були дуже стурбовані, їм не подобалось, що їх костюми, в яких вони були на півночі, набили тирсою і поставили в музей.
в той час, коли вони там відкрили музей, в Києві, в «Правді України», вийшла велика стаття за підписами Касьяна і Дерегуса, академіків. Це ті люди, які знищили Бойчука, Пальмова. Вони офіційно писали на них дописи в НКВД. І в цій статті написано, що Ада з Володією пішли на поводу Пальмова, що вони, Рибачук підпала під влияння Рєріха, тобто штампи. І взагалі їх назвали формалістами. Тобто в той час в «Правді України» два академіки поставили їм чорну мітку. В результаті, на той час, от до поїздки, вони вже як досвідчені художники, молоді, але досвідчені, вони випустили біля десятка книг, оформили. Взагалі вони за своє життя вдвох оформили 45 книг. Тобто щось Ада написала як письменник, вони оформлювали. Щось вони оформлювали просто як, ну, вкладали свої малюнки, все, що бачили, своє бачення. Частину того, що з дипломних проєктів, з дипломів перейшло, етюди, воно перейшло в ці книги. Їх багато було. В 59-му році вони приїжджають з Кари, і у них чорна мітка. Видавництва заборонили їх публікувати. Їм повністю перекрили можливість щось робити. І саме в цей час вони сидять у Ади дома на Лисенка, стукають в двері. Вони відкривають, стоять Віктор Некрасов, Леонід Первомайський і Микола Бажан. Ми, кажуть, йдемо з пленума спілки письменників. Нам сказали, що з'явилися якісь молоді формалісти-художники, ми прийшли познайомитись. Володя збігав за пляшкою, вони сіли, і це знайомство було до останніх днів. Тобто, ну, коли Некрасова вигнали з Радянського Союзу, а Бажан – це до останніх днів його, коли він допомагав, коли знищували стіну пам'яті в парку пам'яті, вони дружили. Ця дружба так і пройшла. От і завдяки цьому знайомству і тому іншому кругу знайомих, в якому вони опинилися, у них з'явилася можливість щось далі робити. Їх знайомий скульптор Сілібер познайомив з архітектором Мілецьким, і він запропонував їм почати разом з ним будівництво автовокзалу. На той час автовокзал – це була наймодерновіша споруда. Нічого подібного в Києві не було. Вони, ну, оце ще книги, що вони видали тоді, журнали. Оце Володимир, підручник по зоології. Це його малюнки. І вони почали разом з Мілецьким створювати дизайн оформлення автовокзалу. Розробили 40 колон, які прострілювали зверху донизу. Стеля жовтого кольору, колони бірюзового. На всіх стінах, елементах були, ідея була в чому? Маленький голубенький автобус, який їде по різних дорогах, і те, що люди бачать скрізь окна. Ну, тобто цю ідею вони реалізували от таким чином. Це різні варіанти. Все, що вони зробили, воно було сприйнято дуже неоднозначно. Бо, ну, по-перше, кольорна гама. Жовте, блакитне, тоді це було взагалі не дуже сприятно. Почалися статті в газетах. В одних газетах писали, що це дуже добре, гарно, в інших писали, що це знову-таки формалізм,
що це зовсім не відповідає радянському соцреалізму. І від того, щоб якось відійти, на них це справляло дуже тяжке враження. Вони знову-таки поїхали на північ. На той час вони з собою взяли дуже багато ящиків, груза, фарби. Тобто вони розуміли, куди їдуть. Вони їхали відразу майже на 2 роки. І все, що вони там робили, звідти вони привезли 2 тонни художніх витворів. Це було 7 величезних ящиків. Там далі буде фотографія. Тобто, все, що вони ці роки робили, вони малювали і вони навчали дітей. Тобто, оця картина – це оті діти, які з ними там були в цей час. Майстерність Ади і Володі там вже стала неймовірна. Але на той час вони отримували дуже багато листів від Рокуела Кента. Рокуел Кент – це американський художник, який був соціалістичних поглядів, тому йому в Радянському Союзі дуже добре сприймали. В 60-му році йому було біля 80 років, він приїхав в Москву на виставки і подарував величезну колекцію своїх творів. Її потім розкидали по музеях, в Києві теж десь є в якомусь музеї щось, во Львові є, в Москві. Тобто він їм перший лист написав в 56-му році на Колгуїв. І з тих пір він надсилав їм листи, вони йому відповідали, бо він дуже багато їздив по півночі, але на Алясці був, в Гренландії, і написав декілька книг. Жив там також саме так, як вони. Тобто йому було дуже цікаво дивитися, спілкуватися з ними і бачити, як вони. Їм тоді було по 27-28 років, йому було вже біля 80. Тобто він дуже з великою цікавістю сприймав все. І на той час він в 60-му році випустив книгу, в якій книга «Саламіна» – це жінка з інуїтів, з якими він жив в Гренландії. І в цьому передслові до книги він написав дуже таке про Аду з Володію. «Недавно в Москве я встретился с 2 одаренными молодыми художниками из Киева. Они жили и работали в Советской Арктике, так же, как и я. Они любят Крайний Север и его обитателей. Мне говорили, будто кто-то из друзей упрекал этих художников в том, что, живя на Севере, они отрываются от действительности. Как несправедливо это обвинение». Ну, тобто, він, ця книга була видана в 60-му році. В 62-му, 63-му, коли вони були на Колгуєві, він теж їм писав багато листів і дуже, ну тут погано видно, ну на той час, розумієте, що таке, навіть американський художник, навіть який добре сприймається, Хрущов йому подяку написав і все, все одно люди, які переписувалися з Америкою, з американцем, вони були вже в чорному списку. А Ада з Володією не зважали взагалі. Вони не розуміли або не хотіли розуміти. Вони робили те, що хотіли. Мистецтво вони планували і думали на багато років. І саме тому їх твори, вони внутрішньо вільні. Тобто це повна свобода. Вони робили як хотіли, що хотіли, і в мистецтві у них нема ідеологічних творів взагалі. Тобто вони нічого не робили, пов'язане з прославлянням партії, роботами про керівників.
на той час, ну, ви розумієте, це було не те, що складно, це було просто впоперек лінії керівництва всіх спілок, спілки художників, спілки архітекторів, тобто у них відносини були, ну, взагалі дуже погані з усіма цими спілками. Ада до останнього дня, в неї не було жодної відзнаки. Володимиру в 12-му році, тільки через 2 роки після Адиної смерті, дали заслуженого художника України. Все. Взагалі. Але за свободу, за внутрішню свободу треба платити. Нічого тут не зробиш. Ну, вони жили за рахунок того, що отримували зарплату в різні часи в Київпроєкті. Вони були, коли працювали над архітектурними, після 2000 року, ну, хто що допомагав, хто приносив, взагалі, коли приходили до них в гості, приносили повні сумки їжі, вони цим харчувалися. Ходили в гості, коли їх запрошували, там з запасом їли. Ну, от так. Тобто вони свої роботи не продавали взагалі. Ада казала, що роботи – це наші діти, дітей не продають. Тобто вони дарували, вони дуже багато робіт своїх дарували. Але от на замовлення, що вони робили на замовлення – це на кладовищах пам'ятники для друзів. Тобто в них декілька, ну, Леоніду Первомайському, Затонському академіку. Тобто, ну, Патону, на могилі Патона, там троянди великі, це матері Ада з Володією зробили. Володимир пропонував пам'ятник зробити на могилі Патона Бориса Євгенійовича, але рідні відмовилися від цієї ідеї і зробили те, що зробили. От це Адини малюнки на Колгуєві. Це її монотипії. Тобто у них там було в будинку 2 столи. Один стіл великий, на якому вони робили монотипії. Це був робочий стіл. Другий стіл, Ада його оживляла. Ну, тобто вона вважала його майже живим елементом їх життя. Тобто він із соснових дошок був. Ада його кожен день, коли хтось заходив, вона його драїла, мила. Потім, коли туди на цей стіл ставилась чашка з гарячим чаєм, стіл починав випускати пари сосни. Тобто, живучи за полярним колом, коли нема сонця, нема... У них в будинку було біля 10 керосинових ламп, бо працювати треба було в темряві. І от так вони і працювали. За полярним колом 8 місяців було полярна ніч. Тобто, крім полярних сяйв, сонця не було. Тому одна з найвеликих робіт називається у них «Хлопчик Екі, який забув, як виглядає сонце». Тобто, це хлопчик, який просто забув. Що таке, за 8 місяців йому було там 1,5-2 рочки, і це дуже великий період. Це роботи от цього періоду, вони відрізняються взагалі, ну, нічого подібного ніхто в світі не робив. Такі монотипії, такі за виразністю, за характером. Зробили вони біля 20 дошок. Отут вони представлені. Я просто зробив більше. Тобто на кожній дошці, от оце воно, тільки там побільше, зображено життя. Тобто люди, які йдуть. А ідея цього, вони всі йдуть до сонця. Тобто сонце – це головне про що люди там мріяли весь темний час. І коли
період, коли не було сонця, був лід. Тобто так було море, океан, птахи. Коли все покривалося льдом, була тиша. От різниця між днем полярним і полярною ніччю – звуки. Тобто, коли вони є, волни, птахи, тварини, і коли їх нема. Це все покрито кригою і зовсім інше сприйняття життя. Це от з тих дошок зроблені були гравюри. Це цикли жінки, які жили в чумах. Тобто тут роботи, от кожен цикл, він, верхня частина – це зображення їх життя. Олені, як вони по сопках їздять. Знизу – це портрети людей. Тобто це така подвійна історія. Тобто в кожній роботі закладен якийсь елемент загадки, елемент чогось більшого, ніж воно зображено. І в кожній роботі вони хотіли щось показати і розказати, що той, хто знає, місцеві, люди, які розуміють на цьому, вони зрозуміють більше, ніж людина, яка це не знає, цього життя ніколи не проходила, не була в цьому житті. Тобто всі роботи, ну, більшість робіт, воно видно, що на них є сонце. Тобто це постійна ідея, постійне бажання, постійна те, для чого вони живуть. Вони живуть в очікуванні сонця. Це Адина картина, отакий хліб, який у них був. І як вона пише в своїй книзі, в розповідях, що вона казала, що коли сонце з'являлося, цей хліб ставав смачним. А коли сонця не було, ну, важко його було їсти. Це роботи Володимира Мельниченка. Оця внизу робота називається «Поет». Тобто це людина, яка йде до сонця, і яка вже розуміє, що таке поезія. Тобто вона присвячена, ця робота була потім, вона в кольорі, велика картина є, вона присвячена Леоніду Первомайському. А це елементи життя, як вони все це бачили. Це монотипії, які були. От зверху дві роботи зроблені фломастерами. Взагалі, матеріалів, які вони привезли, було дуже мало, їм не вистачало взагалі ні на що. Тому оце гравюри, які зроблені. Тобто той період ще Володимир Мельниченко свої роботи робив окремо, а Ада робила окремо. Це мозаїки. Діти, коли Володимир робив в будиночку, у них повністю по будинку було розкидано це каміння. Йому треба було вибрати потрібні кольори, потрібного розміру. Діти приходили, постійно ті діти приходили, вони їм казали, що потрібно, якого кольору. Діти бігли, приносили камінчик. Іноді приносили багато камінчиків. І Ада писала, що коли вони приносили багато, вона садилася, сідала на сопці, біля неї була куча цього каміння, і вона чекала, поки Володя її почне шукати, щоб прийшов і забрав її разом з цим камінням. Великі камені, от оці, вони знаходили, це теж острівна галька.
Тобто вони їх знаходили і з них робили обличчя. Великі вони просто там залишали. Там були дуже великі, які вони зробили, але їх підняти навіть неможливо було. Ці маленькі вони привезли сюди додому. От зверху це мозаїка присвячена Ларчі. Це ота дівчинка, з якої Ада малювала дипломну роботу. Ну, просто там фотографія, наскільки вона схожа на цю мозаїку. І те, що вони там зробили, це найголовніше, як на мене, найцікавіше, це їх досвід викладацтва для дітей. Директор школи, яка там була на острові, запропонував їм до Нового року одну кімнату зробити, присвячену новорічним святам. Вони зібрали дітей і запропонували їм малювати все, що вони бачать навкруги себе, все, що на острові. І діти почали малювати. Над ними не було зовсім ніякого надзору. Їм ніхто не казав, що вони повинні малювати. І діти почали розрисовувати. Ця кімната і ці діти, вони майже 2 місяці з ними малювали. Дуже велика кількість малюнків була. Потім, коли залишилося 4 дні до Нового року, вони схопилися за голову, треба ж зробити те, що директор попросив. Вони взяли тільки отих 6 дітей, вони найталановитіші були, і вони в класі, вони зібрали зі всього острова, на острові тоді жило 250 людей. Вони зі всього острова зібрали залишки шпалер у людей, по домівках, все, що було. В медпункті забрали залишки зеленки, синька, все, що було, вони забрали, і діти почали малювати. Тобто вони розклали щось на підлозі, щось по стінам. Коли вони наступного дня прийшли, на підлозі примерзло, все фарби були мокрі, все примерзло до підлоги. Вони відігрівали їх для того, щоб можна було зняти. Тобто до Нового року вони повністю зробили кімнату, і коли приїхали всі люди святкувати Новий рік, вони були просто безмежно здивовані, що їх діти змогли таким чином все влаштувати. І Ада з Володією вирішили, що неможливо, щоб така кількість малюнків, щоб воно було пропало, знищено. І Володимир почав ці малюнки зі стін перемальовувати в свої альбоми. І потім, коли вони повернулися з острова, вони в 70-му році видали книгу «Ми о своєму острові. Малюють діти острова Калугуїв». В 12-му році, коли Ада її вже не було, приїхали оця дівчинка, їй вже під 60 було, вона приїхала, і вони для своїх онуків попрохали, щоб ми зробили перевидання цієї книги. І ми вже з Володимиром Мельниченком перевидали цю книгу, тобто дали їй нове життя, нову історію. Тобто це книга, якій 60 років. Оце так вони забирали груз. Тобто ящики, отак мозаїки, дошки. Отак було все спаковано. І оце було біля 2 тонн. Ці ящики важили. Їх треба було спочатку на корабель, потім в Нарянмар, потім звідти в Архангельськ, потім з Архангельська до Києва. Тобто дорога була дуже важка, але все тут, все на місці, і все можна дивитися, і все залишилося. Ми поїхали на північ,
Ми поїхали на північ, на острів Кулгуїв, так вже сталося. Це вже, пробачте, Бог вів нас туди. Так сталося. Я про кожний народ таким чином розумію. Це не його національність, та, що в паспорті зазначена, а це якась глибина його, із яких віків, із яких тисячоліть він прийшов, і що за ці тисячоліття в нього так спресувалося, а потім вийшло. Це його міфологія, етнографія, всі ці вірування. Це люди гідні, гідні своєї землі, свого розуміння Всесвіту. І це величні люди. І наш проєкт звертається до них і присвячується ним. І ще через них присвячується всім народам землі, які живуть на землі, які не втратили відчуття землі, не втратили відчуття безодні неба, безодні Всесвіту. Я в якомусь відривку пишу, що твій чум, твій дім на цьому кораблі, а корабель – планета, врізається в зіри і розсікає сузір'я. Ми якби вже є пам'ять цього народу. В наших творах вони відчувають, що ми і художники. Ми хотіли б, значить, віддати нашу данину і пієтет наш, саме українських художників, цьому народу, який живе там, який живе і зберігає цю землю. Ми поїхали туди, де відкривається світ. І знайшли його, цей світ. Після цієї поїздки в них було дуже багато, ще майже 50 років творчості. Взагалі про це розповісти за одну маленьку годинку неможливо. Це розповідь окрема і в окремий час. Бо після поїздки у них був палац школярів юнацтва, потім парк пам'яті, потім після знищення стіни пам'яті і парку пам'яті вони робили скульптури. Вони зробили 20 величних скульптур, хоча хотіли 50 зробити. Життя людини не дуже довге для таких проєктів. Тут на фотографії зверху – це перша виставка Інги Ліві, художниці. Ада з Володією, я їх привіз туди. Це виставка була молодих художників, вони з таким задоволенням дивилися. Вони дуже любили. І тут на фотографіях можна побачити. До останніх днів вони кохали одне одного. Це було таке життя, насичене творчістю, насичене коханням. Це в 8-му році майстерні. Оце ми відмічаємо 90-річчя Володимира Володимировича в 22-му році, в січні. Тут Володимир Володимирович дивиться на Володимира Володимировича. Все, що він встиг побачити, поки був живий, це відкриття стіни, це реставрація Палацу піонерів і басейну, це реставрація автовокзалу, це створення і початок роботи музею. Тобто перші екскурсії вже пішли, коли він був живий. Якби не війна, я думаю, ми б стіну відкрили. Бо на 22-й рік було заплановано, і кошти були, і заплановано було всі роботи провести по відкриттю. Кожен розуміє їх творчість по-своєму, коли буде відкриватися стіна, як казав Володимир, у кожного, хто буде відкривати, хто буде дивитися, це буде своя стіна, своє бачення, своє розуміння її. Тому життя, воно продовжується, тому нам треба їх пам'ять, те, що вони зробили, просто зберігати і розповідати про неї. Дякую. Запитуйте. Оксана Петрович, та частина стіни, яка не була прорізана, її теж можливо відкрити? Можливо відкрити все. На контрасті бетоні, так?
ну, різні кольори бетону, бо заливали іншою маркою, там відрізняється. Але є кошторис, є розуміння, як це робити, є розуміння, що робити потім, як фарбувати. Всі є креслення, всі ескізи. Тобто треба дочекатися можливості. Та, тільки за їх власне. Вони видавали книги. Тоді, коли вони автовокзал зробили, вони отримали зарплатню, гонорар. І всі ці кошти, тільки за ці кошти вони їздили. Ну, один батько допомагав, він купляв їм білети. І у нього були зв'язки, знайомі ще з війни. Тобто допомагали. Їм допомагав адмірал Бурханов, тоді керівник Сєвморпуті. Він допоміг їм з кораблем, щоб доплити до Колгуєва. Тобто завдяки допомозі друзів якось воно, ну, як Ада сказала, Бог привів. Так, так. Ну, зараз у нас реконструкція йде. Тобто там тільки майстер-класи з мозаїки і з кераміки по суботах. А коли, ну, от до вересня в минулому році у нас майже півтора роки екскурсії були, і вільний доступ можна було прийти, просто подивитися. Ну, от зараз закінчимо з реставрацією, теж буде. Тобто експозиція поповнюється, дуже багато нового, цікавого буде. В майстерні. Єдину роботу вони подарували своїм американським друзям. І вона якраз в Америку йшла, коли був 11 вересня 2001 року під час... І тоді вантаж з цією скульптурою, 2 місяці, ніхто не знав, де він застряг. Це було дуже нервово. Потім, коли він дійшов і його розпакували, і все стало, побачили, що все нормально, це було дуже так зворушливо. Всі інші скульптури в майстерні. Ну, якщо нема питань, приходьте.